09.09.2016 года народными депутатами Наемом, Тетеруком, Березой, Сотником и Голубь был предложен законопроект об изменении кодекса про административные правонарушения для того, чтобы защитить честь сотрудников полиции. Давайте посмотрим, что это за законопроект такой. Во-первых, назву після слова «полицейского» доповнити словами «чи його образа». Абзац другий. Абзац перший. Після слів «службових обов'язків» доповнити словами «чи його образа». В абзаці другому слова «від 8 до 15» змінити словами «від 15 до 30». Доповнити частиною другу і приміткою такого змісту. Ті самі дії, вчинені групою осіб, якого або особою, яку протягом року було віддано адміністративному стягненню за правопорушення, передбачене частиною першою цієї статті, тягнуть за собою накладення штрафу від 30 до 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або адміністративний арешт на строк від 10 до 15 діб. І примітка. Під образою слід розуміти такі нецензурні чи брутальні висловлювання, непристойні жести, непристойна оцінка особистих якостей та інші аналогічні дії, адресовані чи направлені на працівника правоохоронного органу у зв'язку з виконанням ним службових обов'язків, а щодо члена громадського формування з охорони громадського порядку чи військовослужбовця у зв'язку з їх діяльністю по охороні громадського порядку, які принижують честь і гідність зазначених осіб. Почему вы, уважаемые депутаты, не хотите зеркально применять такие же наказания к своим сотрудникам полиции? Или вы думаете, они ничего такого не делают, за что бы следовало их привлечь к административным наказаниям, а не просто погрозить пальчиками и сказать: «Вот-вот, ты плохой, мы тебя завтра уволим». Вот этот жест полицейского на видео, он непристойный? И вы видите реакцию, если тот же самый жест простой гражданин Украины показывает полицейскому, какая реакция полицейского. Только у них оружие. Они имеют слишком много законов для того, чтобы себя защищать. Может, стоит нас защищать, простых граждан Украины, от беззакония, которое творят полицейские? Такими законами вы строите полицейскую Украину, страну, которая всегда стремилась к свободе. И вот вы становитесь такими же самыми, как и те депутаты, которые были до вас. Чем вы лучше тех, которые были? Может, стоит такого полицейского посадить в тюрьму? Я не бачу посвідчення. Дальше від мене посвідчення. 25 сантиметрів від зору нормального. Мединський Володимир Васильович, командир роти, посвідчення 00-34-59, до 04.07.19 року, застосував фізичну силу до мене безпідставно, на першу вимогу не призвав. Разом нас багато, нас не подолав. Ніколи годі чекати. Разом нас багато, нас не подолати.